Привіт, друзі! Хочу вам показати головний тренд цього сезону. Ось такі соломінні капелюшки для ваших малюків. Це популярний бренд H&M. Дивіться, як круто це виглядає. Це 100% паперова соломка. Покажу вам матеріал зблизька. Дуже круто, настільки такий ніжний і маємо ось такий контрастний котоновий поясок у синьому кольорі, який дуже вдало поєднується з кольором соломи. Ось так. І всередині у нас така легесенька підкладочка. Дуже ніжна і приємна для тіла. Це ідеальне поєднання, адже це сильно актуально і це чудовий захист від сонця, тому просто must have цього літа. І звичайно, ще не забувайте, щоб вдало обирати розміри для ваших малюків, обов'язково заходьте на сайт ilovemommy.com.ua, таблиця розмірів. Вдалих вам покупок!